21 січня в 1945 році сотня УПА напала на райцентр. Завдання сотні УПА було захопити державні установи, ліквідувати їх і ліквідувати списки людей, які мали висилатися на Сибір або арештовуватись, а також при можливості звільнити в'язнів, які утримувалися в тюрмах. По-перше, завдання було показати, що УПА жива, національний визвольний рух бореться. В сільському клубі відбудеться урочиста академія, приурочена тому заходу.